Братва, то вам не китайський хрусталь. Це є оригінальний. І тут хрусталік, і тут хрусталік. Це BMW X5, 3-літровий. Подивіться, він іде з дістроніком, з проекції, розширений пакет шкіри, підігрівчики, обдувчики, в підстаканничках. Ось такі шикарні сидіння з ромбічком. 19 рік, 29 тисяч доларів, BMW X5 G05. Оце покупочка. Прогріваємо, чек горить. Це зрозуміло, у нас невеличкий удар по передній частині. Прогріємо чуть-чуть, зараз будемо спускати, покажу більш детально. To remind us of our history, how do you spell on the good?